набагато краще, ніж те, що ви можете собі уявити. Я коли до Бога прийшов, навіть не уявляв, що з Богом настільки, а кажеться, круто жити. З Богом набагато краще. Він чекає на тебе. Я не здамся без бою, тому що Бог зі мною, за моєю спиною ангели стіною. Я не здамся без бою, тому що Бог зі мною, за моєю спиною ангели. Я не здамся без бою, тому що Бог зі мною, один в полі не воїн, нас як мінімум двоє. І коли душа потребує спокою, я дивлюся на небо, я не здамся без бою. Є гріхи, так я знаю, з ними борюся, коли серце болить, на Ісуса дивлюся. Маю мрії, іду, за своєю метою важко буває. Я не здамся без бою, часто руки свої опускаю з емоцій, і здається мені, щоб паду на дорозі, насолоджуватися хочеться, небо красує, ставлять ноги колеса. Я не здамся без бою, я спасений знаю, продовжую жити через самітність і біль. Навчився любити, звісно спасіння є дуже простою. Я не один, я не здамся без бою, я не здамся без бою, тому що Бог зі мною, за моєю спиною ангели. Я не здамся без бою, тому що Бог зі мною, за моєю спиною ангели. Я не здамся без бою, у мене є чому жити. Я навчився прощати, я навчився любити. Ти за страждання, його кров, його жертва, він не ради мене, бо я мав померти. Я не здамся без бою, навколо стільки страждання. Люди питають постілі, треба їм покаяння. Депресують в кайданах, при повному світі, своїй душі безстійні, копають могилу. Я не здамся без бою, і хоч нас небагато, Богу служим активно, Богу служим завзято. Несем світло для світу, і сіль для землі. Та не ми досконалі, досконалі з Христі. Я не здамся без бою, прийми дружню поради, досі жити як жив, гріхах шукати відразу. Є спаситель спасіння, святе Боже Слово, ти покаятись можеш, якщо серце готово. Я не здамся без бою, тому що Бог зі мною, за моєю спиною ангели стіною. Я не здамся без бою, тому що Бог зі мною, за моєю спиною ангели. Я не здамся без бою, тому що Бог зі мною, за моєю спиною ангели стіною. Я не здамся без бою, тому що Бог зі мною, за моєю спиною ангели стіною. Амінь. Ще притчам розкажу. Царство Небесне подібне до насіння гірчиці, яке людина взяла, посадила в своєму городі. Коли сіялася, було менше від всіх злаків, а коли вирісла, то стала подібна до дерева, і птахи небесні вкривалися від п'ят його. От така собі притча. Десь чи в армії, чи в тюрмі, десь мені доводилося їсти гірчицю. Так вона була приготовлена так, що була й трава в полі смачніша, ніж та гірчиця. І що, так, ти скажеш? А ось що, якщо Євангелія Царства Божого проповідується невміло, без вогня в очах, без любові серця, воно так і сприймається, як несмак чи безвкусиця. І, на жаль, багато з тих, хто проповідує Євангелія, дають для цього привід думати, що Євангелія – це такий собі сумний серіал для бабушок. Їм вже в житті нічого не лишилося, це для них. Самі сумні залякані, інших залякують постійно ходять. Є навпаки їм дуже смішно. Буває аж до істерики, аж на жопу падають, так сміються святим сміхом. Є інші крайності, є такі смачненькі, солоденькі, самозакохані, самозадоволені.
собой не налюбуються. І на це, на все є свій попит, є свої споживачі. Але якщо Євангеліє Царства Божого проповідується в дусі істини, то воно має і свою гостроту, і свій неповторний смак, аромат, як та гірчиця, яка добре приготовлена. І оце небагато, що тут людина може почути за якісь хвилини. Можна порівняти з цим насінням маленьким. Це слово, якщо воно падає глибоко до серця, воно вилізте в велике дерево віри. А оці птахи, що впливаються від вітрах, можна порівняти так. Сьогодні люди, які бувають старші за віком, питаючись, цікавляться, кажуть, помолись за мене, помолись за когось близький. Раніше ти бочки збирав, і не кожному розкажеш, як диявол знущався над моєю душею. Наступна станція Арсенальна. Я опускався нижче та нижче. Багато хто мене вже прокляли і поховали, і хрест на могилі поставили. О, все це кончене, Горбатова могила виправи. Але Господь не так дивився. Він взяв і зробив нову людину. Дав нове серце, нове життя. І тобі він хоче дати нове життя, нові цілі. Але це Євангеліє не для всіх. Це для тих, хто прагне до досконалості, до совершенства. Я вам скажу, що Господь він також ініціє. Колись один каже, Ісус, я йду за тобою, куди б ти не пішов? Ісус каже, лисиці мають нори, а птахи небесні мають гнізда, а сину людському нема де голову приклонити. Іншими словами, це не для тих, які оці смачненькі, солоденькі, самозакохані. Для них комфорт цього миру дорожчий за Царство Боже. А ще один каже, Ісус, я піду за тобою, тільки дозволь мені піти проститися з рідними моїми. Ісус каже, ніхто, взявшися рукою за плуга і обертаючися назад, не благонадійний для Царства Божого. А ще Ісус каже, що хто любить батька, жінку, дитину, мати, ще когось більше, ніж мене, недостойний мене. А я вам скажу, що тільки Господь може дати розуму та мудрості, як побудувати свою сім'ю міцною і щасливою. А то люди бувають, будують на ліцемірстві, а потім дивуються, коли воно все тріщить по швах. Натягують ці пластмасові посмішки, але воно все таке ненатуральне, таке непостійне. Що це таке взагалі щастя? Це просто слово, яке є в нашому лексиконі, яким можна маніпулювати, як тобі заманеться. Чи це дійсно почуття, яке можна переживати і бути щасливим? Я, наприклад, у тюрмі, коли вже другий раз сидів, став щасливим і свободним, там ще будучи. І я розумію таку річ, що можна там, у тюрмі, бути свободним, і можна бути на свободі несвободним, жити у кайданах гріха, жити жалюгідним життям. Але Господь каже, люди, прийдіть до мене, у мене є відповіді на всі ваші запитання. Я зцілю ваші рани, зцілю ваші душі, ваші тіла. Так, є складні запитання, і відповіді на них складніше отримати. Але якщо людина не поспішає з висновками і не слухає всяких сплітників, Господь відповість і на складні питання. У мене навіть не виникає таке питання, а може Бога нема? Ой, а вдруг Бога нема, а я оце тут ганю? Та ні, мені Господь стільки відповідав на мої питання, що у мене таке питання не виникає. У мене виникає питання, що з цим далі робити? Все, Бог є. Що далі робити? Мені Господь каже, шукай таких, як ти, був. Кажи їм, що я хочу змінити їх життя. Наповнити глуздом. Зробити їх дійсно щасливими. Те, що пропонує диявол, це дуже короткий термін дії має. Те, що пропонує Господь, має вічні цінності. І Господь і тут він підкріплює, він дає таку радість. Я вам скажу, що хто зараз може сидить і думає, давай, тарахти, як там пороздять простори Вселенної, а я потримаю.
Такий ніколи не зрозуміє ту радість, яку мені Господь дає. Його радість отут, він там ближнього свого на 20 чи на 100 гривень повторив, чи на 1000, хто на що гаразд. І думає, ай да я, оце і все його радість. А те, що Господь пропонує, це набагато. Люди так дешево буває свої душі продають. Але Господь хоче дати вам краще. Листівочки ще хочу з вами запропонувати. Господь ще хоче з вами розмовляти, хоче з вами дружити, Господь.